Сьогодні у програмі «Як підготуватися до мандрівки з домашніми тваринами», а також знайомство з породою курцхаар. Дама здавала в багаж валізу, диван, саквояж, кошик, картину, картонку і маленьку, гарненьку болонку. Що треба знати, беручи у подорож свого домашнього улюбленця? Кокер-спаніель Хіларі поки їздила недалеко і у сумці своєї хазяйки. Але Лілія збирається за кордон. Свій маленький звіринець не хоче довіряти чужим рукам, тож дві собаки і кіт вирушать у дальню автоподорож разом із господарями. Ми столкнулись з тим, що потрібно багато провести всяких манипуляций по подготовке животного к выезду. Это самое главное – паспорт международного образца, который должен быть. В паспорте должны быть комплексные прививки. Обязательно чипирование должно быть проведено собачке. И прививочка от бешенства. Это самая основная прививка, которая должна быть у животного. Также после того, как прививка делается, через месяц или 5 недель нужно взять забор крови на проверку антител, которые вырабатываются у собачки. Мы путешествовали с собакой в Киев. Конечно же, пришлось договориться с пассажирами, чтобы они не возмущались, потому что бывают люди, которые не любят собак. Но все прошло довольно-таки хорошо, поскольку люди попались адекватные, сами собачники. То есть было нормально путешествовать. Нам пришлось выкупать полное купе. Ці мандрівниці знають, для перевезення тварин обов'язковими є ряд процедур і довідок, а також просте, але необхідне спорядження. Ми повинні готуватися обов'язково зарані. Животні у нас повинні бути привиті не менше, ніж за місяць до від'їзду, щоб взяти форму номер 1 державної ветлічебниці. Животне має бути клінічно здорове і відповідальні для цього транспортування клітки, переноски, сумки і так далі. Отже, для перевезення домашніх улюбленців пасажир повинен мати необхідний контейнер, клітку або кошик достатнього розміру, в якому тварина може встати на повний зріст і розвернутися на 360 градусів. Він повинен бути з доступом повітря і з міцним замком. Дно контейнера має бути встелено абсорбуючим матеріалом у гігієнічних цілях. Клітки птахів накриваються щільною тканиною. Пасажиру необхідно знати, що на тварин і птахів не поширюється норма безкоштовного провозу багажу. А для собаки вагою більше 40 кілограмів повинен окремий пасажирський квиток і окреме пасажирське місце. Крупних тварин перевозять у спеціальному багажному відділенні. Слід пам'ятати, що всі ці клопоти займають чимало часу, тож готуватися до подорожі з тваринами треба заздалегідь. Збираючись у подорож, ви можете залишити свого домашнього улюбленця на добрих людей або навіть у спеціалізованому готелі. Але дотримуючись простих правил і завчасно потурбувавшись, ви можете не розлучатися із своїм чотирилапим членом сім'ї, навіть у далекій мандрівці. Сьогодні у наш об'єктив потрапила порода курцхаар або німецький пойнтер чи німецька короткошерста лягава. Назва цієї породи походить від двох німецьких слів – коротка шерсть. Як ви вже зрозуміли, ця порода була виведена в Німеччині. Її історія бере початок у 19 столітті. Але пойнтери, від яких походить курцхаар, були відомі з часів стародавнього Єгипту. Найближчими родичами курцхаара є дратхаар і ланхаар. Курцхаар – універсальний мисливець на дичину. Треба розуміти, що ця універсальність була досягнута копіткою селекційною працею на основі багатьох різних порід, таких як іспанський та англійський пойнтери, далматин, веймарські лягаві, німецькі мисливські гончі та німецькі вижли. Схрещування велося не на основі екстер'єру, а за робочими ознаками. Сьогодні німецька короткошерста лягава, як і раніше, проходить через фільтр розведення, поліпшення породи і випробувань. Курцхаар годиться для будь-якої служби, бо створювався як пойнтер і ретривер одночасно. Це всебічний спортсмен,
адже рідко побачиш, щоб ретривер робив стійку, а пойнтер вмів плавати. Але курцхар може виконати будь-яку роботу, демонструючи енергію і витонченість. Він вміє полювати на птицю, на хутрового звіря, навіть на оленя. І це далеко не все. Він принесе будь-який плаваючий предмет. У нього непромокаючий костюм для такої роботи. Шерсть майже як пір'я качки. Але від нього ще вимагають витонченої стійки. У цій породі від початку закладена здатність до нерухомої стійки і майже без навчання. Своїми неабиякими здібностями та дружелюбним характером курцхари заслужили повагу оточуючих і любов господарів. В родині Тетяни курцхар Дрейк з'явився несподівано, але відразу полюбився усій сім'ї. Ой, це була трагедія у нас спочатку. Малыш, стань на мене. У нас случайно ребенок знайшов спаніелі. Спаніелі дорос до 8-місячного возрасту, збила машина насмерть. І муж бачив, що я починаю розкисати. Говорю, давай заведемо собаку. І я когда-то увидела в парке гуляет курцхар. Я не знала, как называется эта порода. Я ничего о ней не знала. Я просто влюбилась. Это, как говорится, любовь с первого взгляда. Курцхар підходить для будь-якого клімату. Але йому потрібні хороші навантаження і простір для переміщення. Ці собаки люблять перебувати в товаристві. Але в спілкуванні з дітьми за ними потрібен догляд. Будучи дуже рухливими, вони можуть ненароком збити дитину з ніг. Він дуже елегантний, дуже непредсказуемий, він дуже подвіжний. Мені подобаються такі собаки. І він, як в сім'ї, він майстер на всі лапи. Тобто він і охранник, він і з дітьми дуже добре ладить. Він і охотник. І він плохое настроєння, приходиш до мене. Розвеселит. У меня ребенка часто у старшей дочки плохое настроение. Она приходит домой в плохом настроении, он ее заваливает лапами и сверху ложится. Вот пока начинает вылизывать, до тех пор, пока настроение не поднимется. Чувствует? Да, очень чувствует. Что он еще чувствует? Он природу очень хорошо чувствует. Он любит играться, очень любит. Он очень, я же говорю, еще раз повторяю, подвижный. Виведені для полювання на водоплавну дичину курцхари мають коротку водовідштовхувальну шерсть, яка дозволяє їм зберігати температуру тіла. У них перетинки між пальцями. Це добре для плавання. Самі лапи зібрані в компактну ложку, що перешкоджає їх забивання. А кігті, міцні як цвяхи, роблять собаку всюди хідною. В принципе, выводилась эта порода как для охоты. Но на сегодняшний день его используют как и ездовую. Ее можно запрягать и ездить на ней зимой. В санки. Спокойно. Как вы используете? Я люблю. Просто люблю. Порода куцхар вважається великою. Максимальний зріст у холці 66 см. Окрас собаки варіюється від майже чорного до кольору кави з молоком. Це плямистий пес, причому розташування плям може бути різноманітним. Таким же різноманітним може бути і його характер. Курцхара легко розпестити, бо пес дуже кмітливий і відразу визначає, хто може йому потурати. Він не любить, коли його заставляють. Він любить, щоб йому одразу все підносили. Ну, у мене це не проходить. У дітей це нормально. Попрошайничает. Любитель попрошайничать. Правда, отучаем, но с детьми это невозможно отучить. Вважається, що рухливі породи собак важко піддаються дресируванню. Однак це міф. Цим собакам просто необхідна стимуляція. Курцхар любить працювати з людиною. Він как бы універсальний, у нього немає проблем почти ніяких. Він і піддається всем дрессировкам, кроме тех, которых он считает глупыми. Вот, например, дай лапу ни за что. Он не хочет ее давать. Курцхару
чи німецькому гладкошерстному пойнтеру просто необхідні регулярні вправи. Йому головне давати бігати, давати можливість вибігатися. Його желательно вигулювати утром 2 години і вечором 2 години. По 2 години стабільно, щоб він уставав. Іначе собака впаде на лапи. Це, в принципі, не тільки курцхар касається, це многих собак, які страдають лапами. Ну, у нього проблем з лапами немає. У цієї породи ніколи немає. Ні дисплазії, нічого. Проблема в них вирощування, то що собака, по суті, вона, грубо говоря, тяжела і сильно швидко виростає. Ну, вона как бы не зовсім тяжела. 36 кг – це максимальний вес собаки. Но все равно они слишком быстро растут. Куцхар, конечно, холода боится, потому что подшерсток у нее практически не развит. Холодную зиму не одевать, просто когда собака у нас намокает, ее надо обтирать, и она не должна сидеть на месте, она должна все время двигаться, потому что когда собака двигается, она сохраняет себя, согревает собственным теплом. Ну, переохлаждение, сквозняки опасны, как любой породе. Ця порода вимагає мінімального догляду. Її водовідштовхувальна шерсть майже не брудниться, та час від часу його треба вичісувати, інакше курцхар втрачає стійку і слухняність. Курцхар – це універсальна порода собак охотничих. Вот. Курцхар чим хороший, то що він гладкошерстний, уход по шерсті мінімальний, то є резинові перчатки, резинова така рукавичка, і ви протираєте по шерсті. Вот, собаку убираете мертвый волос. Вот, купать их не надо, чем реже, тем лучше. Вот, собака практически не имеет запаха псины. Вот, и во время сезона линьки обязательно надо давать витамины. А так собака, она рабочая, она гоняет по кустам, она гоняет по камышам, и вся лишняя шерсть остается на траве, естественным путем, как у нас это вычесывают себя волки. Представникам цієї породи підвладні земна, водна і повітряна стихії. За універсальність, особливу обдарованість та веселу вдачу курцхара називають майстром на всі лапи і цінують дружбу з ним. В принципі, порода неприхотлива. Вот, порода такая вот комфортабельная, незлобная собака, которая хорошо уживается с людьми, с детьми, с пожилыми людьми. То есть она всегда веселая, приносит вам кучу радости. Вот, собака великолепно делает подноски, то есть у них это в крови. Вот, ее очень удобно с собой брать. И собака, когда всегда, она всегда возвращается к хозяину. Вот, то есть она очень удобная и... Ну, поэтому те, кто завел куцхара, вот, познакомиться с этой породой, они практически ей больше не изменяют. На каждого человека своя порода, в принципе. Но, честно сказать, я не представляю другую собаку на его месте.